Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. Старшокласникам Боголюбського ліцею показали, як допомогти людині, яка провалилась під лід. Я пробував кидати рятувальний круг, це було важко. Подружжя Надії та Олександра Степанюків – єдина патронатна сім'я на Волині. Найменшому патронатному нашому хлопчику 2 роки, а найстаршій дочці нашій 29 років. У Луцькому ліцеї номер 1 відбулась онлайн-екскурсія антарктичною станцією «Академік Вернацький». Мені сподобалось, коли вони показували пінгвінів, вони так мило ходили. Рятувальники водолазно-рятувального відділення Луцька провели показовий майстер-клас щодо порятунку людини на кризі, розповів Суспільному начальник Андрій Левчук. Рятувальник Дмитро Сад вирізає ополонку на ставку в селі Боголюби. Товщина льоду десь 10-12 сантиметрів. Тобто можна йти безпечно ходити на лід. Старшокласникам Боголюбського ліцею розповіли та показали, як допомогти людині, яка провалилась під лід, а також як допомогти собі, коли нікого немає поруч. Участь у навчанні взяло майже 30 дітей, говорить рятувальник Андрій Левчук. Найтовщий лід – це є на стикові ополонки. Тобто якщо ополонка плюс-мінус зробилася квадратна під вами, тут є стик, тут найтовщий лід. Вам потрібно спиною стати до цього стика, вам потрібно розставити руки, спертися максимум спиною назад, ногами відштовхнутися від того краю ополонки, який перед вами. Тобто не наступати ногами на лід, бо він також буде ламатися, а на ребро льодові. І далі ви вже перекотитеся і повзком тою частиною, від якої прийшли на берег, по своїм же слідам, але не на ногах, а або перекочуючись, або повзком повзти до берега. Андрій Левчук каже, допомогти товаришу, який провалився у крижану воду, можна за допомогою довгої мотузки, паска, палки або зв'язаного одягу. Рятувальники продемонстрували, як працюють із професійним спорядженням та вчили учнів кидати рятівне коло, говорить ліцеїст Михайло Корольчук. Я пробував кидати рятувальний круг, це було важко. Нас вчили, як потрібно його кидати від ребра. Це потрібно прикладати трошечки зусиль, щоб його кинути. А канат, то він сильно легенький, в мене не вийшло його кинути. На початку зими страшно йти трохи на лід, тому що він, по-перше, тоненький, страшно в нього забиратися або боїться провалитися. Після того, як людину дістали з водойми, каже фельдшерка Руслана Киричук, при відсутності дихання зробити серцево-легеневу реанімацію натисканням на грудну клітину. Людина починає дихати, потрібно обов'язково звільнити від мокрого одягу, накрити чимось теплим, напоїти гарячим чаєм та тоді передати медикам. Фельдшерка Руслана Киричук показує вміст медичної сумки рятувальників. Пакет для надання допомоги при механічних ушкодженнях. Також у нас є велика кількість бинтів, є турнікети, є лейкопластири. Це все європейського зразка, воно все запаковано, все стерильно. Від початку зимового сезону цього року на кризі врятували 2 дітей, сказав речник обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк. Мають під патронатом 7 дітей, розповідає подружжя Надія та Олександр Степанюки. Це, кажуть, форма тимчасової опіки над дітьми. Одружені ми 16 років з Гачком. У нас на сьогодні, виходить, 19 дітей разом з дітьми, невістками. Одній з вихованок Марії 10 років. Тут мені весело, тут я можу малювати. Розумієте? Тут мені показали, що є така кімната, там де багато іграшок і можна ними гратися. Я з ким маю чи з ким не можу поділитися, буває, іграшкою. Але іграшками треба ділитися. Він каже, я хочу то, він каже, нєт, ну потім Надюха нас мирить. Назару 12, він теж під патронатом сім'ї Степанюків. Собакам їсти даємо, кожу відкриваємо, сніг чистимо. Зі всіма здружився. В чого я навчився? Не бути таким жадним. Чого ще ти навчився? Чого ти не бачив раніше? Такої любові. Окрім патронатних, є всиновлені та прийомні діти. Найменшому патронатному нашому хлопчику 2 роки, а найстаршій дочці нашій 29 років. Допомагає з вихованням дітей старша донька Надія Борис. Вона помічниця патронатного вихователя. У нас в сім'ї є в кожного свій обов'язок. Ну, ми хочемо показати
ну, і їх привчити до самостійності. Ми хочемо показати і дати їм любов, таку, яку, можливо, не мали вони від батьків. Коли дітки виходять з патронатної сім'ї, вони йдуть в прийомні сім'ї чи вертаються до батьків, ми підтримуємо з ними і дзвонимо до них, вітаємо з ним з днем народження. Бувають такі, що ми можемо і бачитися. Патронатною сім'єю Степанюки стали в 2021 році. З того часу під патронатом опіку надали 10 дітям. Дитина повинна мати дитинство для того, щоб, ну, його реалізувати. Ну, якось є ми для того. Звісно, що ми привикаємо до них, дуже сильно привикаємо. І деколи їх тяжко відпускати. Ми ніколи не розділяємо. Наші діти нараз навіть ображаються. Мама каже, ти їх любиш так само, як і нас. Я не можу сказати, що я геть, ну, будемо говорити, це є наші діти, да, це приходять чужі. Ну, але між дітьми в нас нема такого, от, я тебе люблю більше, я тебе обняла, там того не обняла, чи на того насварила, того погладила, ні. Тобто, якщо я купляю всім. Якщо я обнімаю, стараюся обняти кожного. На Волині сім'я Степаніків – єдина патронатна, розповідає начальниця служби у справах дітей Володимирської міськради Лілія Сидорук. Наша патронатний вихователь намагається діткам показати, що таке справжня сім'я, щоб вони зрозуміли, в чому різниця між їхніми сім'ями і як воно має бути насправді. І наші діти вже через декілька днів фактично починають називати її мамою. Коли ми поміщаємо дітей в притулки або центр реабілітації, там, звісно, дуже хороші умови, але все одно це не є сім'я. В патронатній сім'ї діти набагато краще адаптовуються. Олександр та Надія кажуть, любов має відчути кожна дитина. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі. Вадим Панефідін, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Морально ми сильніші, бо ми знаємо, за що ми боремося. Олександр Остопокусковля, 31, боєць, перебуває на реабілітації в одному з медичних закладів Волині, розповідає, у перші дні повномасштабного вторгнення повернувся з Польщі, де працював, і пішов боронити Україну. До повномасштабної війни я був обмежено придатний. Я зробив свій вибір, що їхати на війну на Україну, захищати батьківщину. Я батькам нічого не сказав. Я просто, бо я знав, що вони мене будуть відмовляти. Я свідомий українець і розумію, що потрібно захищати те, що ти кохаєш, Україну. Перших півтора місяці лейтенант Олександр Остапук був у сотій бригаді тероборони Волині, потім ніс службу на Сході, був офіцером групи планування. Оце починаючи з рубіжного, закінчуючи напрямком Кремінної. Півтора року по Сході, по всім гарячим точкам їздили, воювали. На Бахмутському напрямку скрізь були. Але що ти зробиш? Якщо на тебе напали, ти маєш зубами і когтями гризти то все. У мене позивний звір. І тому я так. Такий в мене настрой. За словами Олександра Остапука, щодня на передовій його стан погіршувався. Бійця направили на обстеження. Знаєте, коли ти там, напередку, тебе немає нічого, крім того, щоб вижити просто. І я ворог, і треба діяти. Я до кінця намагався служити, але, бачите, я йду на звільнення, бо в мене тяжка хвороба, невиліковна. Пов'язана з центральною нервовою системою. Ну, і ще по хребту, там, ураження всіх відділів хребта. Тому що маємо, то маємо. Ну, скільки міг, стільки протягнув. Розповідає, торік під час відпустки в потязі познайомився з дівчиною Наталкою з Дніпра. Нещодавно зробив їй пропозицію. Я воював за те, щоб бачити посмішки жінок, дітей, щоб вони не бачили весь цей страх, який я пережив. Послужив державі і зараз хочу так, якби і собі щось мати. Мати якесь щастя чи якесь емоціональне піднесення після того всього. Кохання переможе війну. Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцькому ліцеї номер 1 відбулася онлайн-екскурсія антарктичною станцією «Академік Вернацький». За участь у заході батьки домовились зібрати донати для полярників, які служать у Збройних силах України, розповів Суспільному ініціатор екскурсії Максим Благовірний. Каже, зустріч в Zoom із учнями 4-го В-класу провів український науковець, фотограф, учасник полярної експедиції Сергій Глотов. Снігу випадає дуже багато, ми використовуємо такі снігоступи. Під час віртуальної екскурсії діти цікавилися життям і роботою науковців станції «Академік Вернацький», каже школярка Софія Обштир. Я запитувала, скільки працівників працює і скільки з них воюють. Воюють 19 і 2 з них поранені. І працюють з українців 14. Сподобалось, коли вони робили екскурсію. Я запитував, як їм постачають їжу. Постачають їжу раз в рік і готують їм 2 рази в день. Сергій Глотов розповів школярам про роботу української експедиції в Антарктиді, провів коридорами і приміщеннями станції, а також показав навколишню територію. Вони бачите, виходять, йдуть своїм і стежки натовпують, ось собі. Далі у нас тут приміщення, де працюють наші метеорологи. От ви можете бачити місце, звідки проводяться спостереження і отримуються дані погоди. Мені сподобалось, коли вони показували пінгвінів, вони так мило ходили. Діти також отримали фотолистівки авторства Сергія Глотова. На них полярні птахи і звірі, а також краєвиди, зняті поблизу Української антарктичної станції, розповідає вчителька класовод Лариса Никитюк. Діти готувалися попередньо до того, ми переглядали невеличке відео про станцію. Коли мені мама сказала, що ми будемо спілкуватися з метеорологами з станції Вернацького, я спочатку думав, що мені буде там не цікаво, а що це таке. А як побачив, це насправді дуже цікаво, хочеться самому туди приїхати. Вигадуємо різні якісь способи, якимось чином, щоб збільшити донати на армію, на Збройні Сили України. Нам з батьками вдалося зібрати понад 6,5 тисяч гривень. Ми перерахуємо ці кошти в фонд, котрий опікується полярниками, які безпосередньо є в Збройних Силах України. І мені дуже приємно, що дітям цікава природа, цікава Антарктика. І чим більше людей буде знати про це, тим більше шансів, що буде українська антарктична програма працювати. Вітання з рідної країни вам надсилаємо. Доньками вам сердечко ми. Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, новини, Луцьк. Сніговика висотою у 6 метрів і 15 сантиметрів та шириною 13,5 метра зліпив у селі Бихів Камінь-Каширського району, розповів Суспільному 19-річний Андрій Мороз. Зі слів хлопця, нині верхня частина частково зруйнувалася, аби створити снігову скульптуру, працював 6 днів. Робив снігові блоки та складав їх докупи, як цеглинки, каже волинянин. Андрій Мороз говорить, реєструвати свого сніговика як рекорд не планував. Зліпив його задля привернення уваги. Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. Дізнавайтеся першими про найважливіші події з життя країни. Що відбувається на фронті та чим живуть регіони у тилу? Слідкуємо за розвитком держави в умовах повномасштабної війни. Розпочинайте свій інформаційний день разом із Суспільним.